Це Валентина Плесецька. Вона мешкає у будинку разом із неповнолітніми онучками. Жінка розповідає, у її квартирі температура повітря не піднімається вище 14 градусів. Троє маленьких у мене внучок, і вони просто замерзають. Вже спимо діти, і плюс радіатори включені в всіх кімнатах. І вже внучка моя, соплі вже захворіла. Ну ще ж нема морозу, а зараз тянуть, зараз почнуться морози, і все заморозиться. Такого ніколи не було. Я одна в квартирі номер 8 за адресою Старий бульвар 3, в квартирі 14 градусів, це за підтримки радіатора. Було допущено помилку з самого початку, тому що в мережі не було запущено воду для того, щоб перевірити мережу. Причина відсутності опалення – прорив труби після запуску води у мережу, каже мешканка будинку Ольга Сидорова. 21.10 запалили отопительний сезон. Включили опалення. Через дві години на четвертому поверсі, в 14-й квартирі, прорвало стояк опалення в ванній кімнаті. Треба, щоб ліквідувати аварію, треба було перекрити стояк зверху цей і знизу. Знизу в першій квартирі знаходиться, в другій квартирі знаходиться кран від цього стояка. Не дають перекрити, сказали, що я не пущу сюди стінку довбати і все остальне. Будинок обслуговує управляюча компанія «Полісся». Її керівник Олександр Соломонюк каже, мешканці самі заблокували доступ до комунікації. Просто дайте доступ, будь ласка, і ми зробимо тепло. Ви ж не даєте доступ. Доступ не дає друга квартира. Я не знаю, ви теж не даєте. У вас треба зняти ванну, будь ласка, зніміть ванну. Ванну не треба знімати, треба. Мешканці будинків повинні дати мені доступ. Вони мені дають доступ, я розбиваю, роблю ремонт і запускаю все остальне. Значить, майстер зарано на лікарняному дала їм припис, що в другу, що в 14-ту квартиру. Є цей припис, є усе. Так? Їм дали в руки, вивісили об'яву, що немає. Значить, мешканка 14-ї квартири хоче, щоб я... Як я можу повлияти на мешканців будинку, на квартиру? Якщо ви хочете мені дати доступ, ви мені дали доступ. Я пішов, зробив. Ви мені не даєте доступ, я не можу сам зробити. Комунальники не можуть без згоди власників заходити в їхні квартири, розповідає юристка Наталія Циганчук. ЖЕК самовільно також не може зайти в квартиру. І потрібно з'ясувати, чи законним шляхом громадянам надавалися дозволи на переобладнання. Бо якщо незаконно вони переобладнали ті всі стояки, то вони мають бути притягнуті до відповідальності. Крім того, оці всі стояки, які проходять по будинку, ці всі комунальні, вони мають забезпечувати теплопостачання для усього будинку, а не тільки для оцих двох квартир. Вони зобов'язані надати доступ до своїх квартир для того, щоб можна було це все забезпечити. Наталія Дехтіївська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.